скороченням ВОЗ без погодження з головою Львівської обласної державної адміністрації. На жаль, керівник управління земельних ресурсів у Львівській області зараз використовує методику прийняття на посаду тимчасово виконуючих обов'язків горпорядників того чи іншого населеного пункту. Я думаю, що подібна практика може досить погано завершитись для самого керівника управління земельних ресурсів Львівської області. Правда.